вийшла з двома дітьми, учнями 1-го та 4-го класів, на майдан хмельничанка Юлія. Я мама дітей, які дуже хочуть до школи, вони втомилися від дистанційного навчання, вони хочуть спілкуватися з друзями без масок, не дотримуватись ніяких соціальних дистанцій. Хто хоче сидіти вдома, навчатись дистанційно, він має таку можливість, а нам нехай влада дозволила навчатися в школі. Розкажіть, як за акцією? Ну, акція була в вайбер-групах різних. Тримає в руках плакати учень 4-го класу Богдан. Він прийшов зі своєю матір'ю. Бо хочу в школу. А як припадла дистанційно? Мені вона не понравилася. Чому? Бо не бачу своїх однокласників. В Галини Прокопишиної син перейшов до 5-го класу. Жінка теж проти дистанційного навчання. Так, каже, офіційних заяв від працівників школи про те, що вчитимуться з вересня онлайн, не було. Хочемо, щоб діти нормально навчалися. Що це за видуми дистанційне? Яке дистанційне? Як дитина сама може навчатися? Батькам покинути роботу, здохнути з голоду, бо дитину вчити, а як її вчити? А сама дитина не буде вчитися. Треба вчителів, треба, щоб було пояснення. А вам же хтось говорив, що буде дистанційне навчання? Ну так, да, ну якби говорили, ну чули ми про це, да? В інтернеті читали і так чули. А в школі ще така не говорили? Ну, можливо, казали. Я не кажу, не стверджували, але й не сказали, що ні. Да. До учасників акції вийшли перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш та заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. Хмельницька область, вона загалом є таким зеленою областю в порівнянні з тим, що є кругом. І так само місто Хмельницький, якщо рахувати на душу населення, на кількість тих, які підтверджені хворі, надзвичайно низький показник. В даному випадку ми повністю підтримуємо необхідність забезпечити відвідування дітей денною формою навчання безпосередньо в школі. Збирала на акції підписи тих, хто долучився, Марина Мельник. Дівчина навчається у школі, сьогодні теж долучилась до протесту. Підписи проти дистанційного навчання. Я проти дистанційного навчання, тому що це дебільно, і люди не общаються, і діти ненормально вчуться, бо вони все списують з інтернету. Підняти перед Верховною Радою. Я і навчаюся, працюю. Перед міністром і президентом сьогодні знищують. Організатор акції, хмельницький підприємець, власник одного зі спортивно-розважальних закладів міста Віктор Вікарчук, каже, вийшли на майдан більше 300 хмельничан. Є вчителів багато. Наша фірма, ми сьогодні зупинилися взагалі в роботі, вийшли сюди. Тому що ми не байдужі, в мене в самого 4 дітей. Я звертаюся до всіх органів виконавчої влади, законодавчої влади, до Верховної Ради про скасування взагалі такого розуміння, як дистанційна освіта. Вони попробували весною, получилося? Ні. Це досить велика проблема. Чоловік додає, зі своїми вимогами подадуть звернення у міську раду та обласну адміністрацію. Володимир Гончарук додає, позиція міськради з 1 вересня діти мають піти до школи. Ми як місто сьогодні, в нас зафіксована невелика кількість випадків, а ми все-таки відстоюємо право перебування дітей і відвідування дітей шкіл з 1 вересня звичайно. Від вересня до кінця липня зафіксовано в місті 75 випадків COVID-19. За останній тиждень менше 10. Тобто підстав для того, аби вчитися онлайн, поки немає, додає заступник голови. Нормативи говорять про те, коли ми повинні, наприклад, посилювати карантинні заходи, це коли більше 12 випадків на 10 тисяч населення. Якщо ми перерахуємо на кількість населення в Хмельницькому, це 30 випадків в тиждень. Да? Тобто ми маємо 75 підтверджених за 4,5 місяці, а коли ми повинні задумувати, це 30 випадків в тиждень. На сьогоднішній день немає таких районів в області, де є спалахи COVID-19, каже перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Абсолютно жодного офіційного документа про те, що ми можемо перейти на дистанційну форму навчання, немає. Більш того, скажу, що ми висловлювали це і під час наради з урядом, і під час ради ректорів, яка в нас відбувалася, що обласна адміністрація повністю за проведення очної форми навчання в звичайному режимі, як і воно відбувалося традиційно. За порядком та дотриманням карантинних вимог слідкували правоохоронці, які на початку акції сказали, аби ті, хто вийшов на майдан, дотримувались дистанції. Старший інспектор сектору комунікації відділу превенції ГУНП в області Павло Танасієнко каже, порушень не зафіксували. Проте не усі учасники акції дотримувались дистанції та не всі були в захисних масках. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.